24 лютого в моєї мами був день народження. Я прокинувся на одну годину раніше, щоб купити їй квіти перед роботою. До війни це був заклад преміального класу, дуже відомий у Сумах. Але під час війни наше керівництво прийняло рішення займатися послугами харчування, територіальної оборони та співпраці з багатьма волонтерськими організаціями. В день ми можемо нагодувати приблизно десь 200 осіб. Першу неділю в нас вистачало власних продуктів. Коли вони почали закінчуватися, за закликом з соціальних мереж нам почали приносити волонтери та міські жителі. Робота закладу починається о 10 ранку, тобто збирається замовлення для тих верств населення, хто це потребує. Тобто, як я казав, і місцева самооборона, і органи влади, і волонтери. Десь близько першої-другої години дня вже розподіляє потім порційно, хто як скільки замовляв, і передає відповідальним людям, які потім їх розвозять саме до кінцевого споживача. Що мамі подарував? Мамі я подарував шоколадку. Встиг збігати, поки ще не розгребли все по магазинам.